В політиці Української Народної Республіки жінок було надзвичайно мало. Але жінки мали вплив не безпосередньо. Тобто, очевидно, вони були в Центральній Раді, вони становили приблизно 3% Центральної Ради, що показує якоюсь мірою, скажімо так, місце жінки в українській тодішній політиці. Але вони впливали, наприклад, через своїх чоловіків. Марія Грушевська, відома феміністка того часу, яка була дружиною Михайла Грушевського, вона була членкинею Української Центральної Ради. Якоюсь мірою вона теж могла впливати на те, як її чоловік дивиться на жіночі справи. Ну, очевидно, Розалія Винниченко, доктор медицини. До речі, одна з небагатьох, яка отримала освіту на Заході. Вона закінчила Паризький університет на початку ХХ століття, в момент, коли жінки. Французькі жінки взагалі не мали особливої можливості там навчатися.